Слава Богу, брати і сестри, ми маємо таке особливе зібрання. Я, слухаючи проповіді і пісні, дякую Богу, що Він говорив і до мого серця. Приклади, які були приведені із життя народа Божого, слово, яке було прочитане, воно є для нас, для кожного із нас є повчальним. Я хотів би деякі місця Божого Слова нагадати, деякі думки залишити для всіх нас, і ми прийдемо до молитви. Книга «Буття», я читаю 5 розділ, для нас дуже відоме слово, 24 вірш. «І ходів Єнох перед Богом, і не стало його, потому що Бог взяв його». Ця ж сама книга і муж, про якого сьогодні було дуже вже багато згадано, це книга «Буття», 17 розділ, із першого вірша. Авраам був 99 лет, і Господь явився Аврааму і сказав йому: «Я Бог всемогущий, ходи предо мною і будь непорочен». І ще одне місце, це вже буде новий заповіт, Євангелія від Івана. Слово, яке хотів би особливо сьогодні нагадати для всіх нас. Це перший розділ, і я для контексту прочитаю більший уривок, з 29-го вірша. «На другий день видит Іоанн ідущего к нему Ісуса і говорить: «Вот агнец Божий, который берет на себя грех мира». Все есть, о котором я сказал, за мною идет муж, который стал впереди меня, потому что он был прежде меня. Я не знал его, но для того пришел крестить в воде, чтобы он явлен был Израилю. И свидетельствовал Иоанн, говоря: «Я видел Духа, сходящего с неба, как голубя и пребывающего на нем». Я не знал его, но пославший меня крестить в воде сказал мне: «На кого увидишь Духа сходящего и пребывающего на нем, тот есть крестящий Духом Святым». И я видел и засвидетельствовал, что сей есть Сын Божий. Український переклад каже: коли ми читаємо 33 і 32 вірш, де говориться «сходящего і прибуваючого», там написано «який сходить і залишається». Саме цих два слова і цю думку, яку сказав Іван, отримавши для себе як знамено від Бога, він сам свідкує про себе і каже, що той, хто мене послав, щоб я робив те, що я маю робити, він мені сказав. Він мені дав неначе знамено, як підтвердження, яке буде підтверджувати і буде свідчення в мені, що я це правильно роблю, що він є той, на ком побачиш сходящого духа і прибуваючого. Це стало для Івана як свідченням. І коли він побачив Ісуса, який наблизився до нього, щоб йому дати хрещення, щоб охреститися від Івана, знаючи його, вони були близькі, знайомі, чуючи про нього і чуючи його вже, напевно, те, що він говорив до того часу, Іван розумів і знав, напевно, в якійсь мірі він здогадувався, що ось він. І він зупиняє його і каже: «Не мені тебе хрестити, я повинен від тебе хреститися». Але Ісус його зупиняючи каже: «Тепер залиш, так нам потрібно виконати правду». І ось Іван отримує в цей момент свідчення, підтвердження для себе. Коли він побачив духа, який сходив в тілесному вигляді, не наче голуб,
і він залишився на Ісусі Христі. Тема сьогоднішнього нашого зібрання непроста, вона дуже практична для кожного із нас. Дорогі брати і сестри, було сказано за великого Божого чоловіка на ім'я Авраам, про якого Біблія в Старому Заповіті говорить, ми читаємо в Новому Заповіті, і він для нас залишений як великий приклад віри. І брат Саша переді мною говорив за те, що він був не тільки прикладом, але він і був великим благословінням. І на сьогоднішній день він залишається батьком для всіх віруючих, бо він повірив в речі неможливі. Абсурдні, казалось би, для чого мені залишати нажите місце? Для чого мені залишати дім мого батька і десь відправлятися далеко? Мені тут добре. Як ти хочеш, Боже, благословити, то благослови мене і тут. Я можу бути благословінням. Але для того, щоб бути благословінням, вийди з того місця. Вийди з того місця, де ти є. І піди в те місце, де хоче бачити тебе Господь. І там ти будеш благословінням. І ось Авраамові вже він не молодий, 99 років. І з'являється Бог для Авраама. І каже: Авраам, ходи переді мною і будь непорочний. Брати мої і сестри, незалежно скільки нам років, чи це ви діти в цьому зібранні, молоді люди, чи можливо вже ваша голова покрита сивиною, до вас і до мене сьогодні говорить Господь: ходи переді мною і будь непорочний. Ходи переді мною все своє життя, бо не початок спасає, але так важливо, щоб все життя ми присвятили для Господа. Тема, яку сьогодні я хотів би говорити, це постійність. Написано: на кому побачиш Духа, який сходить. Коли ми читаємо сторінки Старого Заповіту, ми знайдемо, що на багатьох людей Дух Божий сходив, і вони звершували великі справи. Для прикладу, ми читаємо перший цар Ізраїля, чи Самсон, на якого Господь мав особливе призначення на його життя. І написано: зійшов Дух Господній на Самсона, і він порозривав ось ці шнурки, якими був зв'язаний, і звершував великі славні справи. Ми читаємо, що на Саула, коли він війшов ось цей, до цих людей, які пророкували, то написано, що зійшов Дух Божий на нього, і він став пророкувати. Брати мої сестри, але ось тут написано так, як написано: на ком увидиш сходящого і прибиваючого. Часткове, брати мої сестри, воно ніколи не може бути постійним. Хоч, на жаль, буває так, що ми люди, які живемо такі або ведемо легковажний спосіб життя, для нас часткове буває постійним. Ось так як-небудь зробили, і все воно життя так і є як-небудь. На ком увидиш сходящого і прибиваючого? Ось я хотів би саме на цю другу ознаку особливо сьогодні подивитися. На ком увидиш прибиваючого? Брати і сестри, ми як християни, постійність, вона має бути в житті кожного із нас. Постійність – це є ознака духовної зрілості. Наші діти, вони не можуть виконувати якісь речі і бути в них постійні. Вони є діти. Ми їм скажемо: синок, будь послушний. Він кивнув головою: добре, мамо, добре, тату. Але відійшов, пройшло 5 хвилин, і вже цієї постійності і цього слова обіцянки немає. І це є характеристика незрілості дітей, які не можуть перебувати постійно в тому, чому вони повинні бути. Духовна зрілість якраз і виявляється в постійності. Ми читаємо про мужів віри ще в Старому Заповіті. Візьміть для прикладу великого Божого чоловіка Даниїла.
Він служив Богові не за обставин, не за ситуацію, яка складалася. Навіть знаючи, що підписаний приказ, що не можна ні до кого звертатися, ні до кого молитися, окрім царя. Він знову написано, як завжди. В нього була постійність. Він молився, він кликав до Бога, і вороги це знали. Скориставшись тим, вони попросили царя підписати указ. Вони знали, що Даниїл прийде пора його молитви, він направиться в свій дім. Вони знали, що він відкриє знову свої вікна в сторону Єрусалиму і буде молитися до свого Бога. І вони дочекались цього моменту, коли був підписаний указ. Даниїл направляється в свій дім, відкрив свої вікна і починає молитися. Даниїл, ти ж знаєш ситуацію. Тут просто потрібно зараз, ну, день-два, ну, місяць, ну, трошки більше, можливо, не молитися. І все пройде, і все буде дуже добре. Але він знав, кому він служить. В нього була ось ця постійність, зрілість, твердість віри його. І він непохитний був в цьому. Не раз ми згадуємо ось цих мужів, великих мужів віри. Сідрах, Місак і Авденаго. Можливо, просто було потрібно кивнути головою, і все. Але вони знали, що їхня голова ніколи не прихилиться ось перед цими істуканами. І вони це зробили в черговий раз. Дорогі мої брати і сестри, постійність, вона виявляє нашу духовну зрілість. Якщо ми є постійні, не просто буваємо. От буває, що я наповнююсь Святим Духом, але тимчасове. Буває, що я щось роблю добре, але це буває. Не раз ми чуємо характеристику за людей, кажуть, це добра людина. Але буває, що він один раз нап'ється і погані вчинки робить. Ну він добрий чоловік. Брати мої сестри, неправда. Писання каже, лукаве, крайнє іспорчене серце такої людини. У нас був один чоловік, якого вже немає. І ви знаєте, це людина, з якою можна було б іти, як кажемо ми в світі, ну, в таких буденних справах, вогонь і воду. Він настільки відданий, настільки добрий, працьовитий був. І ви знаєте, але приходив час, і він втрачав контроль над собою. І третя година ночі дружина дзвонить, Павло, приїжджай, біда, я приїжджаю в цю сім'ю, дитина ховається, дружина вся трясеться. Він напився і починає дебоширити. І вона мене не один раз підводила до календаря і показує, ось подивися. І червоними хрестиками вона дні виводить і каже, ось ці дні, коли він починає це робити, нам хоч забирайся з дому. Но коли це все проходить, це золотий чоловік. Він помагає, він робить, він добрий. І це правда, не один раз він мені допомагав. Брати мої сестри, але написано і за Саула. Написано за того, на кого сходив Дух Господній, що він пророкував, коли потрапляв саме такий сон пророків. Але час від часу, каже Біблія, дух злий сходив на нього. І він брав коп'є і кидав свого списа в Давида. Дорогі мої брати і сестри, дорогі християни, дорогі тато, дорога мама, якщо ми добрі, то ми маємо бути такими. Якщо ми любимо, то ми маємо любити. За всяких обставин і на всякому місці. Але не може бути так, що прийшли такі якісь обставини, прийшла якась така ситуація, і ми втрачаємо контроль. Кажуть люди, не чіпай, пройде там день, і все буде, він буде добрий завтра. Не должно так бить. Якщо ми є такі, на ком увидиш сходящого і прибиваючого, брати мої сестри, хто не просто буває, хто не просто час від часу читає, хто не просто час від часу молиться, но прибиває в цьому. Відвідування дітей, коли їх забирають в інтернат, це називається інтернатовське життя, сирітська доля. Але мама, яка постійно з дітьми, яка постійно переживає за них, яка любить їх, оце є істинне материнство. Дорогі мої брати і сестри, якщо ми говоримо, що ми любимо Бога, якщо ми говоримо, що ми служимо Богові, то не може бути так, що буває, що я служу Богові, буває, що я щось добре зроблю, буває, що я помолюся. Ні, на ком увидиш прибиваючого, це завжди,
Це спосіб життя, це кожен день, це день і ніч, це за всяких обставин. Можливо, життя закінчується, але ми вірні залишаємося, ми постійні. Я колись розказував приклад, у нас був такий Іван Джигота, хто знає його, пресвітер, він розказав історію свого життя. Коли військо прийшло, це було на той час кіне військо, і вони зупинилися в лісі біля села. І був старий кінь, чоловік прийшов, селянин, і просить, продайте мені цього коня. І вони йому продали, віддали цього коня, і він став ним працювати. І ось одного дня цей кінь почув, як затрубив трубу там цей чоловік, який збирав це військо все. І цей кінь якраз стояв з повозкою біля дому, і він коли почув цей звук труби, він побіг туди, де цей був збір, і знову став стрій. Дорогі мої брати і сестри, Писання каже, хіба природа вас не учить? Якщо тварина буває вірною, вона навчена, вона знає звук цієї труби, і він біжить туди, бо він навчений, все життя був робив це. Дорогі християни, добро робити, жити так, як написано. І тому Бог являється для Авраама і каже, Авраам, ходи переді мною далі. Ти ходив, про Єноха сказано, він ходив перед Богом, і його не стало. Але це було все життя. Це не просто час від часу. Єнох проходжувався перед Богом, приходив в зібрання, одівався гарно, і ось я християнин. Брати мої сестри, ми Бога виявляємо не в зібраннях, але Бога ми виявляємо тоді, коли йдемо в магазин. Ми Бога виявляємо тоді, коли йдемо в школу. Ми Бога виявляємо, коли йдемо на роботу. Ось там ми показуємо нашого Господа. На превеликий жаль, ці поняття порою міняються. Ми думаємо, я прийду в зібрання, я гарно заспіваю, я проповідь скажу, я все зроблю правильно. Ось він, християнин. Ні, брати мої сестри. І в цей раз я їхав до Америки, і ви знаєте, ми двох летіли з моїм братом, який є тут, і йому раніше був літак, а в мене аж пізно вечором. У мене було дуже багато часу, і я бачу, ще година до того, як має вже бути черга. Я думаю, я стану перший, що мені втрачати? Я став своїми сумками і стою. І тут приходить одна сім'я. По всьому бачу, що це люди набожні, віруючі. Вони прийшли, стали, батько старший, крепкий чоловік. Прийшов до мене так гарно, підтягнув мене, поставив свої чемодани переді мною і каже, почекай, брате, ми пройдемо вперед. Я кивнув, знаючи, що все рівно це ж зайдемо ще далі, там потрібно ще знову ждати, відступив, вони пройшли. Ми так всі подивилися, люди глянулися, вони пройшли, все добре. Але нам потрібно було в Стамбулі приблизно 15 годин проводити часу. Я до них підійшов і кажу, чи знаєте ви, що вам безкоштовно може бути готель. Ми ні, не знаємо. Кажу, пішли зі мною. Я їх забрав, їх восьмеро людей було. І ми нам дали квитки, ми автобус навіть дали, ми від нас відправили в готель, ми гарно переночували, відпочили. І ось цей батько зі мною в одній кімнаті спить. Ми з ним гарно побесідували, поговорили, провели час, тепер познайомилися. І прилітаємо на другий день, приїхали ми в цей аеропорт, і ми зайшли, стали в круг. Кажу, ну що ж, нехай тепер ваше життя Бог благословить в Америці. Живіть дружно, любіть Бога, дав настанову і повертайся, щоб йти. А цей батько каже, почекай, брат Павло. Кажу, що таке? Послухай, вибач за те, що було там. Брати мої сестри, на всякому місці постійність – це так важливо. Це так важливо. Ми думаємо, що ніхто нас не знає, як ми стоїмо в черзі. Ніхто нас не знає, як ми на роботі робимо, чи як ми їдемо на автомобілем на дорозі. Знають, брати мої сестри. І ось ми повинні постійність виявляти Господа. Постійність – це є дуже важлива складова в житті фізичному і духовному християнина. Ви знаєте, так буває, що ми оцінюємо речі, коли вже їх втрачаємо. Постійність, вона є дуже важлива. Я приведу простий приклад. От попробуйте, дозвольте вашим дружинам, щоб вони тиждень або ж місяць не прибирали дім. Що буде після того, як ми нашу кухню перестанемо мити посуду через 5 днів? Правда, я думаю, що там вже не буде як їсти, і вже не буде приємно там щось робити.
Але ось такі прості, практичні речі, як постійність, піклування за своїм тілом, коли ми миємось, чистимо зуби, коли ми опрятно одіваємося, вони є дуже важливі. І ось постійність в духовному житті християнина, вона є дуже важлива. Як часто буває, що християни втрачають це. Втрачають, вони перестають думати за себе, піклуватися про себе, щоб відповідно правильно ходити перед Богом, щоб зберігати духовну чистоту. Як наслідок проходить короткий час, і ми бачимо результати. Так буває, що ми вилучаємо людей або ж беремо на замітку і кажемо, що ось за такий гріх людина береться на замітку чи вилучається. Але якщо подивитися глибше, брати мої сестри, все починалося не з того гріха, за який вилучали. Все починалося з того, що людина перестала читати Боже Слово регулярно. Що людина перестала молитися регулярно. Що людина перестала відвідувати зібрання. І помаленьку, потихеньку це привело до гріха. Постійність. Це так важливо, брати мої сестри, щоб в нашому духовному житті ми пильнували над тим. Ми дбали за духовну чистоту. Ми дбали за порядком нашого з вами життя. Щоб воно не було просто хаотичним. Обставини склали сьогодні так. Обставини склалися завтра в рейсі. Післязавтра туди відправили, там відправили. І вже в зібранні місяць, другий немає. А результат? А результат плачевний. Діти втрачаємо. Дітей, сім'ю втрачаємо. Все втрачаємо. Брати мої сестри, так важно. Оці маленькі речі, які є важливі для нас в духовному житті, щоб ми це робили постійно. Я хотів би звернутися з тим словом особливо до нас, браті, священики, служителів. Якщо ми втрачаємо ось цей огонь на жертівникові, якщо він перестає горіти, якщо немає читання Божого Слова, немає молитви, немає живого спілкування сім'ї, результат прийде, і він не за горами. А потім розводимо руками. А потім починаємо щось робити нове пізно. А це необхідний мій обов'язок кожного з нас дбати і робити це постійно. Постійність – це те, що виявляє нас перед людьми цього світу. Колись ми маємо такий гарний приклад, коли Мойсей дивився на кущі, як куща, який горів і не згорав. Це його зацікавило. Те, що загоряється і згоряє, воно не дуже то цікавить. Ви сьогодні не здивуєте людей, якщо ви скажете, що я християнин. Ви сьогодні не здивуєте людей, якщо будете показувати їм щось особливе. Цього сьогодні хватає. Візьміть, включіть інтернет, і там можна будь-що. Але сьогодні бракує от простого, спокійного християнського життя. І це вже стає великим чудом, брати мої сестри. Так важливо постійно виявляти Бога нашого в житті повсякденному нашому. Коли люди дивляться на нас, а ми постійно святі, а ми постійно робимо правильно. І це є світлом, і це є прикладом для людей. Вони дивляться, і вони бачать. Вони читають, і каже Христос, ви є письмо, читаємо і узнаваємо всіми людьми, які оточують нас. Хай Господь нам в цьому допоможе. Постійність або прибуваючий на нас, це значить той, хто керує нами. Останню думку, яку я хотів би сказати, ми прийдемо до закінчення. Євангелист Марк цікаву думку каже, що тоді, коли Христос охрестився і на нього зійшов Дух Святий, то там написано «немедленно берет його Дух і що? І ведет його в пустиню». Якщо ми кажемо, що з нами є Дух Святий, якщо ми кажемо, що ми люди Божі, то ми повинні бути керовані Святим Духом. Дорога Церква Ісуса Христа, дорогі браття і сестри, прибуваючи в нас, апостол Павло каже, вселюсь в них, буду ходити з ними і буду їхнім Богом. Це той, хто прибуває в нас. І він керує, він управляє, він наставляє, він докоряє, він зупиняє. Але якщо він перестає це робити, тоді стоїть великий знак запитання. Дорога Церква Ісуса Христа,
Якщо в життя християнина приходить нечистота, це великий знак запитання. Чи все в порядку там всередині? Він перестав докоряти. Чому? Тому що прийшов час, ми стали ігнорувати це слово. Ми стали не слухати його, що він говорив. Це слово, яке ми чуємо в зібраннях, воно вже нас не застерігає. Ми піддаємо критиці все і все. Це неправильно сказав, той неправильно висловився і так далі. А що далі? А далі? І ось великий приклад для нас. Христос, який був Бог, но коли на нього зійшов Дух Святий, коли він, написано, пішов і Дух його повів, це вже було показано для нас як приклад, який перебував на ньому, який перебував з ним. Так хотілося б, щоб і в нашому житті Дух Святий, Його Слово, воно перебувало завжди. Щоб ми були християнами не моментами і не частково, але на всякий час, за всяких обставин і постійно. Нехай в цьому нам допоможе Господь. Ми схилимо коліна і помолимось про це. Амінь.